Вітання усім телеглядачам. Це рубрика «Смакуємо разом» та я її ведуча Мар'яна Баняс. І сьогодні в мене в гостях мій колега Роман. Вітаю. Привіт. Давненько ти у нас не був, отож так, сьогодні ми приготували кабачкову м'ясну запіканку. Чи любиш ти кабачок? Так, поїхали таке якраз. Ну, це такий, знаєш, сезонний овоч, і коли він тільки з'являється на прилавках або на ринках, ми зразу хочемо з нього щось приготувати, оскільки різноманітність страв, які можна приготувати з кабачка, просто величезна. І з кожним роком вона все збільшується, збільшується. Отож, пропоную спробувати. І шматочок на тебе дивиться. Якийсь крайній. Крайній? Так. Акуратно, вона дуже така соковита страва. Добре, нехай буде. Тож пробуй і скажеш мені свою думку. І, чесно кажучи, я буду пробувати страву тільки вдруге, здається. Та я готувала вдома. Смачно. Гаряча, але смачна. Відчувається м'ясо, відчувається кабачок. Ну, кабачок віддає такий ніжність смаку. Угу. В принципі, куди надасиш кабачок, він завжди дає таку м'якість в страві. Його відчувається, але він такий м'який смак, і завдяки ньому страва не є жирною. Тому що ми взяли свиний фарш, він трохи жирніший, ніж будь-який інший фарш. І він таки забирає цю жирність, і страва, знаєш, трошки така освіжаюча. Ну, смачно. Навіть поєднання таке, і бачу, і сир є, і м'ясо, і помідор, і морква, і кабачок. Таке поєднання. Не думав, що такі всі ті овочі і продукти можна поєднати. Ну, також ця страва трохи дієтична. Якщо замінити, наприклад, свиний фарш на курячий, страва ця буде дієтичною, оскільки ми не смажили тут нічого. Mm-hmm. То це свіжі овочі, і плюс, коли ми запікаємо овочі, всі це прекрасно ставить, страва дієтична. Плюс зберігається всі вітаміни, мікроелементи, тому... Ще, мабуть, легка в приготуванні. Легка в приготуванні. Я думаю, ти подивишся наш рецепт і обов'язково вдома приготуєш, потішиш своїх родичів. Тому що страва проста, смачна і сезон обов'язково... Ну, в сезон кабачків не приготувати якоїсь страви з цього овочі. Якось, знаєш, вже як гріх. Тому обов'язково треба спробувати хоч щось. Не обов'язково, ну, обов'язково, звичайно, наш рецепт, тому що він смачний, перевірений. Але можна щось інше спробувати. Плюс можна до цієї страви додати ще якийсь гарнір. Або овочевий салат можна додати, або картоплю, якщо полюбляєте, самі макарони, або будь-яку кашу, там, гречку, рис. Також буде смачно. Такі, це ніби, знаєш, така буде овочева м'ясна котлетка. І оскільки це, тут є м'ясо, то вона ще й ситна страва. Так, вона ситна. Тут є і білок, і клітковина, бо є і овочі, і м'ясо, тому ну, це поживний. Плюс сир, також є важкі вуглеводи, і ну, він буде ситний. Довго буде, можна нею посніти, в принципі, і до обіду, я думаю, ви будете ситі. Чесно кажучи, я готувати не вмію, але весь час думав, що з кабачка можна приготувати лише такі пожарити його на кільця повісти, посмажити. А виявляється, можна. Ну, можна запіканки, можна тефтелі робити, можна нарізати такими подовгими слайсами. Угу. Також обсмажити, дати зробити якусь начинку, наприклад, з яйця і плавного сирка, і закрутити, зробити рулетики. Також буде дуже смачно. Можна тушити як рагу. Ну, знаєш, це вже на смак кожного, але з кабачка можна зробити. Так, їх багато, і вони, знаєш, збільшуються з кожним часом, тому що кабачок це корисний овоч. Угу. Типу його треба їсти більше. Загалом кабачок, як і огірок, він водянистий овоч. Чи є якісь складнощі з цим приготуванням? Я не думаю, якщо ми натертий або нарізаний кабачок, ми його просто заберемо лишню вологу, то, я думаю, ні жодних проблем в приготуванні не буде. Mm-hmm. Тому що ну, він сам по собі є водянистий, але приготування також наділяє свій сік. Тому що ми бачимо, що страва, бачиш, така м'ягенька, така соковита. Так, і плюс до того, що там багато вітамінів кабачкової, тобто він корисний так, дуже він для корисний, здоров'я. Він корисний, і плюс морква, і це все не обсмажено в олії, там великі кількості. Тому це така навіть для людей, які дотримуються правильного харчування, або, наприклад,
сидять на певних дієтах, також може бути корисно. Можна просто, якщо ви хочете менш калорійним зробити його, можна забрати просто зверху сир, можна забрати, замінити свиний фарш, наприклад, на дієтичніший курячий, і тоді в селі буде супер. Фактично, можна сказати, що тут сир лише для презентації, тобто він дає такого вигляду гарного страви. Він дає трохи смаку, робить гарну скоринку. В принципі, він такий на смак трошки солоненький, тому він надає певну пікантність, знаєш, цьому, цій страві. Але можна зробити і без сиру, знаєш, це вже, знаєш, кожна господиня, коли бере якийсь рецепт, не завжди вона його на 100% виконує, щось додає своє, наприклад, якісь продукти, які вона не полюбляє, не дає смаку, може замінити на інші. Тому це не проблематично. Експериментує. Так, наприклад, я також експериментую, я коли навіть беру в інтернеті якийсь рецепт. Що не стосується тіста, тому що тісто, будь-яке там замішування тіста, це завжди має бути дотримання рецептури. Пропорції строї. А щодо якихось інших страв, закусок, наприклад, запіканок, там вже можна, знаєш, трошки пофантазувати і щось менше, щось більше, або замінити будь-який овоч, який тобі не подобається. Чи є якийсь таємний інгредієнт, який ти сюди додавала? Я не скажу, що додавала. Я додавала сюди малину паприку. І додала сушені базилік, я його люблю, але я додала зовсім трохи, небагато, тому що, знаєш, смаки в людей різні. Хтось полюбляє, хтось не полюбляє. Тому тут, знаєш, тут треба трошки так подумати, що ви полюбляєте. В принципі, в класичному рецепті йде тільки сіль і перець. А все решта може дати якісь італійські, прованські трави або приправи там до певного м'яса, наприклад, до курячого буде свинини, тому. Знаєш, тут такі можна зробити, знаєш, ну я не думаю, що можна зробити їжу цю страву, можна зробити тільки кращою під свій смак. Але можна спробувати, чому б ні. Ну так. Чи є якісь продукти, які не можна сюди додавати, наприклад, щоб страву не зіпсувати? Додавати, ну давай, гриби тут теж не будуть смачні, тому що, знаєш, тут він... Якщо м'ясо, то вже не гриби. Ну, я б не сказала, залежно в яке поєднання. Якщо ми беремо курку, але не фарш, а саме м'ясо, то з грибами воно поєднується класно. Але додавати фарш гриби, тому що знаєш, вони також більшістю вологісті, там є велика кількість вологи, і вони просто зроблять дуже рідкий. Типу, буде дуже багато води в страві, і вона не буде ось так, наприклад, триматися форми, знаєш, вона буде розвалюватися. І це буде незручно, знаєш, при там, якщо закличете гостей, знаєш, давати так, трошки. Подавати. Так, не дуже зручно буде. Але, ну, можливо, хтось спробує, в когось вийде там супер-пупер, тому обов'язково приготуйте, спробуйте, діліться в інстаграмі, в наших соцмережах, поширюйте, тому що рецепт реально класний, смачний і універсальний, тому що нічого складного в цьому рецепті нема. Ну і обов'язково туди з любов'ю. Це найголовніший інгредієнт, який входить в будь-яку страву. А загалом ця страва це для вечері, для сніданку чи для обіду? Ну я думаю, вона більш підходить для вечері або обіду. Тому що якщо ми додамо, наприклад, свинину, то краще на обід, тому що вона буде більш поживна і більш сильніша. Якщо ми, наприклад, замінимо фарш на курячий, то це буде дієтичніше і можна на вечерю. Ну якщо без там картоплі, макарон, тому що це важка їжа для вечері. Але якщо просто з овочевим салатом, чому б ні? Яке різноманітне поєднання може бути і використання цієї страви? Так, можна також зробити порційно, я вже говорила, можна розкласти в інші ємності. Наприклад, якщо готуєш для одного або для двох, це буде на один раз забагато. І також можна поставити в холодильник, там, думаю, два дні, можна буде, знаєш, ще доїдати цю смакуту. Або ділити на інші, на різні прийоми їжі. Ну, справді, смачно. У мене вже тарілка майже порожня. Ну, за кадром, я думаю, ми поділимося з нашими операторами, так, які звичайно. Так вже з слинкою. Отож, обов'язково приготуйте цю страву вдома, діліться в соцмережах, обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт, чи сподобалася вам наша страва, якщо приготували. Отож, до нових рецептів і кажемо з Романом вам па-па!